Спартакіада «Вчителі міста» стартувала в Коломиї. Учасниками спортивного дійства стали понад 5000 педагогів. Викладачі всіх шкіл зібралися в загальноосвітній школі номер 4. Саме там і прийшло урочисте відкриття спартакіади. Спартакіада «Вчителів міста» в Коломиї проходить 12 рік поспіль. З кожним роком заявки на участь у змаганнях подають все більше і більше колективів. Цього разу була найбільша явка учасників за час існування спартакіади. За титул кращих спортсменів боролися педагоги 10 шкіл та гімназії. Я розумію, що може не кожна школа може виставити команду з міні-футболу, бо це залежить від того кількості чоловіків, вчителів, які працюють у наших школах. Але 6 команд у нас таких є, 8 волейбольних команд. Це є позитивно. А такі невеличкі команди, як, наприклад, школа номер 7 чи школа номер 10, вони не мають можливості виставити повноцінні команди з волейболу чи з міні-футболу. Тому вони змагаються з легкої атлетики, шахів та настільного тенісу. Змагаються цього року педагоги у 5 видах спорту. Волейбол, легка атлетика, настільний теніс та шахи уже провели. До речі, з цих видів спорту коломийські вчителі показують відмінні результати в області. Ми вже маємо певні вагомі здобутки, бо 2 роки назад наша волейбольна команда загальноосвітньої школи номер 8 на обласних змаганнях Івано-Франківську завоювала перше місце. Це надзвичайно велике досягнення, спортивне досягнення наших вчителів. Хоча я би відмітив про те, що ми маємо певні досягнення і в настільному тенісі, в легкій атлетиці, але то було найбільше наше досягнення з волейболу. Михайло Гаврищук – старожил вчительської спартакіади, чоловікові за 60, але дух спортсмена ще той. Грає у волейбол, теніс, гандбол. І при цьому ж виконує функції заступника директора першої школи. Там же викладає фізику. В олімпіадах я мав перше місце з тенісу, в земному році, другому – друге, по волейболу – теж друге. Хотів би, щоб молоде покоління, яке влилося у шкільні колективи, завжди брало участь із ветеранів спорту і щоб підтримували спорт, бо спорт – запорука здоров'я. В здоровому тілі – здоровий дух. Таке вже традиційне гасло вчительської спартакіади. Його підтримують як наймолодші, так і найстарші учасники змагань. Кращі з них поїдуть на обласну спартакіаду, яка відбудеться в травні цього року.